Дізнатися більше про загадкову Японію мали можливість діти з табору при НВК номер 2. 29 червня до них завітали працівники Южненської бібліотеки та у формі презентації розповіли про країну Висхідного Сонця. Також діти доторкнулися до традиційної японської забави – запускали в небо повітряних зміїв. Зустрічі з южненськими школярами міська бібліотека проводить у рамках року Японії в Україні. Азіатські країни вабили мореплавців ще у давні часи. Сьогодні, аби дізнатися більше про будь-яку державу, не потрібно здійснювати далекі експедиції. Почерпнути знання можна одразу з декількох джерел. Працівники бібліотеки розповіли, що при підготовці використовували інтернет, але в першу чергу спиралися на паперові носії інформації. Мы каждый год приходим в летние школьные лагеря к детям, чтобы что-то им рассказать интересное, чтобы привлечь их к чтению, вот, привлечь внимание к книге, к чтению, пригласить к нам в библиотеку. У нас много всяких энциклопедий, ну и также пользовались сетью интернет, заходили и в Википедию, там и на различные сайты. Ну, в основном сравнивали с энциклопедией, потому что энциклопедии все-таки более тщательно они составляются. Завдяки такій лекції діти дізналися багато нового, адже традиції та уклад життя японців суттєво відрізняються від українських. Мене удивило, що там ваза, в них зонтики. А їх беруть на дощ, а потім повертають туди їх. Я знала багато нового. Довго треба варити чай і що в школі так все легко. У молодших школьників у них всього по 3 уроки. Или по 2. Для закріплення теорії на практиці дітям запропонували запустити повітряних зміїв. Це одне з улюблених занять японців. Воєнне, практичне застосування цих апаратів вже в минулому і перетворилося на справжнє мистецтво. Зміїв принесли 3 хлопці. Один з них виготовив конструкцію самостійно, але запустити їх в небо виявилося не так просто. Я вспомнил, неделю назад я смотрел, как делать японские змеи, и я начал его делать. Я взял палочки такие ровные, остренькие, а вот тут каркас. А дальше большим огромным листом бумаги. Мне папа купил его. Вчера он купил мне змея. Просто он такой гибкий сильно и... Невозможно почти. Нужно понять, куда ветер летит, и бежать, чтобы он поднялся. Иногда ветра нету, иногда он слабый. На море лучше всего, там ветер всегда хороший. В пам'ять про зустріч усі 3 загони, в яких були змії, отримали подарунки.